Намагалися це зробити, все не виходило. Скажіть, будь ласка, зараз батальйон «Бойове братерство України» де знаходиться, якщо можна цю інформацію озвучувати? І які напрямки роботи у батальйону? Ну, на жаль, не можна. Не можна. Наші роти, вони виконують бойові завдання по охороні об'єктів, які вкрай важливі для мирного неба над Україною, і є рота спеціальних операцій, яка, в принципі, займається на окупованих територіях спецзагони і на, в принципі, поблизу фронту. Вони як передають інформацію, так і займаються іншими партизанськими діями. Дякую, спасибі. Як ви оцінюєте ситуацію нині в Донецькій області? Я розумію, що, ну, ви добре знаєте цей регіон, ви там працювали. Я розумію, що Маріуполь – це зараз дуже складна ситуація в місті, і міська влада, і обласна влада намагаються якось її вирішити. Що скажете? Які механізми тут можна задіювати, щоб допомогти людям? Ну, насправді, з московськими варварами домовлятися неможливо, і вся Україна вже знає, що декілька разів був запроваджений домовленості про режим тиші і евакуацію, але це все так і не відбулося. І тільки завдяки нашим воїнам, як Збройних сил, так і Національної гвардії, вдалося 2000 жителів Маріуполя вивезти звідтіля. Це величезна проблема, але проблема ще і з Волновахою, тому що вкрай важливо було зайняти Волноваху, бо тоді б вони перерізали, відрізали б Маріуполь від інших, в принципі, сил ООС, і, власне, було б ще гірше. Волноваху вони відутюжили, але не взяли. І на сьогоднішній день, хоча там, як керівник ДСНС повідомляє, що вони потихеньку з Волновахи вивозять людей. На минулий день було біля 500 людей вивезли з Волновахи. Зараз, в принципі, інформації поки що не поступає. Я не міг на протязі сьогоднішнього дня з Мігріном зв'язатися. От, але я так розумію, що потихеньку люди і самі намагаються виїхати звідти. Ну, насправді, безумовно, мирних жителів, в першу чергу дітей, людей похилого віку, будь-якими методами, засобами можна, потрібно звідти витягувати. Але нам потрібно давати відсіч ворогу. Тому... Скажіть, будь ласка, так, да, 12-й день війни, ваша оцінка того, як розвивається ситуація, чого чекати далі від Путіна, як ви вважаєте, до чого готуватися зараз українцям? Ну, насправді, дуже багато реляцій, щоб НАТО закрило небо над Україною. Думаю, скоріш за все, такі наративи повинні бути, але навряд чи НАТО піде на закриття неба над Україною. І через це потрібно, власне, суттєво педалювати до НАТО питання по наданню озброєнь, в першу чергу, боєприпасів, ракет, снарядів і багато-багато інших речей. Надавати економічну допомогу, збільшувати санкції. Власне, ні НАТО, ніхто не змусить Путіна зупинитися. Те, що вони захватили АЕС, це був Запорізьку, це був посил всьому світові, що пуйло не зупиниться перед нанесенням ядерного удару. І в цій частині зрозуміла позиція, чому так мляво відносяться до закриття неба країни НАТО. І тут є величезна місія українського народу. Фактично, Путіна може зупинити самі московити. Ми повинні утилізувати мінімум 50 тисяч московитів для того, щоб в кожній родині прийшло горе, яке вони несуть сюди. І тільки після цього пуйло зупиниться. Інших засобів впливу на пуйла, щоб він покинув Україну, на жаль, на моє переконання, немає. І так, допомога військово-технічна, економічна, санкційні заходи проти Московії і сторони наших західних партнерів, наша сила волі, наш дух, який має знищити не менше 50 тисяч московських окупантів, підняття збурень на Московії, і, власне, тоді наступить мир в Україні. Можливо, це питання до військового експерта, але я поставлю його і вам. Що ви думаєте про військову міць Білорусі? Наскільки там є загроза для нас, сильна армія? Чи все-таки тут не так все озброєно, як це намагаються нам показати?
Ну, насправді білоруси, в принципі, цей картопляний недофюрер достатньо багато виділяв фінансування на свою армію. Вони є озброєними, але вони є невмотивованими. І все більше і більше людей в Білорусі, власне, категорично проти, щоб їхні солдати переступали кордон. Вже те, що цей картопляний нендофюрер надав аеродроми для бомбардування України і запуску ракет, є вступом вищого керівництва Білорусі у війну з Україною. Але я думаю, що нам, на жаль, доведеться тримати там сили, і це буде відволікати українські сили, і білоруси не підуть на Україну. Але, знову таки, не підуть до тих пір, поки ми будемо там тримати деякі сили і засоби. І через це буде відволікання деякої кількості наших збройних сил для стримування, для упередження наступу білоруської армії на український терен. Дякую, спасибі, Павло Іванович Жебрівський, командир батальйону бойове братерство України, виконує обов'язок, місія секретна, що міг та розказав. Дякую. Нам нині в нашому інформаційному марафоні. Понад 14 тисяч біженців сьогодні евакуйованими потягами вирушили з Дніпра до західних регіонів України або до Польщі. Багато охочих доклали надзусиль, щоб вибратися з найгарячіших точок країни до міста, де нині